Чина. Коротше, був я в першому вагоні, а тобі в останній сіли. І зараз людей майже не залишилось. Так що я пішов до тобі в останній вагон. Не йшов я в кінець. Я прийшов тільки, блін, один, пару вагонів на знаружі. Потім один всередині, а тоді ж вагон. Це дуже неудобно. Так що не пішов я до них. Все уже боятся моего мизинец. Ладно, не буду мучать тебя. Все уже боятся моего мизинец. Что ты маленький? Кто боится? Камеру вырубаем. Сегодня на новый асфальтовый памп, который находится біля Борщинівки на Соломе, типа. Ну, біля Борщинівки должен быть. Побачим, что будет. Як завжди, не забуваємо про лайки, коменти. Давайте лайків 40 наберемо, як завжди. Буде все по кайфу, буде ще відос. Сьогодні взагалі мінус 2 зараз, вроді, чи мінус 1. Ми їдемо, холодно, капець. Я стараюсь конкретно, знімаю, такі холод, знаєте, руки мерзли. Зараз завалися ВТБ і потім все, вже їду на памп. Максимка під'їхав, він трохи з іншої сторони, але він вже був на пампі. Ну, я сказав, що ми в магазі, він сказав, що хоче теж щось взяти, мав під'їхати. Чекати зараз всіх треба. Міша в магазі все капець. Типу, щоб ви знали, Міша Примаков там буде зараз висати. Ну, він вже там десь був хвилин 10-15, і він там ще буде хвилин 15-20. Ну, тобто, Міша Примаков. От давайте, я засечу зараз час. Зараз 12.26. Думаю, десь до 40 він там має бути. Може трошки раніше, бо я то не знаю, скільки він там живе. Він там вже доволі довго. Побачимо зараз. Він вийшов, через хвилину після того, як я сказав. Ну ладно, ти сьогодні дуже щось швидко. Навіть не зайшов там півгодини, як так. Десь хвилин 15 власне. Я просто смотрю, що там можна нормально взяти. Бо сьогодні ще небагато. Коротше, ми на місці. Степана, тут по кайфу вообще. Доволі багато ліній, траєкторій. Зараз покажу. По кайфу дуже зробили. Коротше, керосмії там всі починають, якось тако їдуть. Тут є трансфера ось сюди. Тобто, взагалі круг, але можна восьмерку їхати. По кайфу. Зараз будемо чекати. А, ще отут ось дві. Тобто, можна так, да, в'їхати. Вот, да, можно объехать, а можно скоротить, да, вот так вот. Вот так. Сейчас такие, типа, линии. Так, да, это дуже круто. One hour later. По кайфу приходит. Что он делает? Чаем, думаю, можешь потом поделиться. Ой-ой-ой. Короче, я проїжджав, мені навіть дали дефайсик, який показав хода. Я проїхав за 19.75. Короче, проїхав я два круга по 19.75. Прикольно, але тяжело два круга, дуже важко. На місці дуже прикольно. Молодцина. Щось ти не подумав на зиму так побрив. Та шапка їх немає. Так, зараз поїдемо, проїдемо круг свого брошки, може два, подивлюсь, наскільки захочу виробити. Віша Примаков, блін, я тебе догнав. Я повремію просто поїду і все. Я вже...
Давай, Миша, догоняем, смотри. Давай, Миша, постарайся. Давай, давай. Начал догонять, и если бы я не затормозил, я бы не понял. Вам може здатися, що ці два велика просто похожі навіть дуже. Але це не так. Це мій, це мій. І зараз ми проїдемося на цьому попам. Круга два, бо більше мене не вистачить. Побачимо. Інше, ви, ну, майже все інше, просто по кольорах. Хороше, якщо чесно. Він повище буде. І трохи важче. Окей. Руки конкретно вище. Хуже буде, ніж у мене буде. Класно. Ух, блях. Мені місто вчився. Я просто взяв, раз, а він вже летить. Може проскачати його, треба робити. А це все? Вилка менша, так? Да. І да. На каші, мабуть, більше задні, ні? Колос волосся більше на каші. Ну, передні, ні, передні душі. Передні душі. Да? Да. Те ще менше, ніфіга. Мене менше. Просто прокатаєш, не хочу. Хочу розбитись там. Дивіться, які штучки. Трошки дав щось легенько. А так, такое. Щось трохи привикнути треба. Недолёт, хочу долететь эту штучку. Ну, долети в ту сторону. Классно. Кайфуй. Тоже скалы. Отсюда, сюда трансфером. Да? Не, ну туда, да. Давай.
скину. Я хотів от скинути или не зробити це. Чина. Тут ще була дівчинка на роликах. Вона ще ушла чи ні? Не знаю. Ну коротше, вона просто їздила кругами і ну, не зупинялась. Обычно не запинялась и без черги. Значит, если у меня без черги, поеду еще. И езжу же медленно, максимально. Попробуй тот же тейбл. Я только сейчас грибся поближе к краям. Края уже ехали. Еще прикольную фишку сделаем. Передним ударом, да, смотри. Бачите, дуже вже темно. Будемо тиратися по домах. Через хвилин 5. Бо твіла тут немає.